подані до Нікопольської міської виборчої комісії 20 серпня 2017 року та 20 вересня 2018 року, керуючись законом України про місцеві вибори, вимогами закону України про місцеве самоврядування в Україні та закону України про статус депутатів місцевих рад, Нікопольська міська виборча комісія постановляє затвердити протокол узагальнення підсумків збору підписів на підтримку пропозиції про відкликання з посади Нікопольського міського голови Андрія Петровича Кисака з народної ініціативи, припинити ініціативу щодо відкликання з посади Нікопольського міського голови Андрія Петровича Кисака. Копію постанови про припинення ініціативи щодо відкликання з посади Нікопольського міського голови Андрія Петровича Кисака надати офіційному представнику ініціативної групи «Троя» Наталії Анатоліївні та Нікопольському міському голові Кисаку Андрію Петровичу. Оприлюднити цю постанову на офіційному веб-сайті Нікопольської міської ради в мережі інтернет.